Я би хотів довести до відома всіх наших містян, на що і як використовуються бюджетні кошти за період 2018-2019 року. Так, назву декілька об'єктів. Це об'єкти, які вже не раз були на певних передачах М-студії. Це і будівництво ЦНАПу, це і реконструкція будинку культури, це і реконструкція будинку вчителя, будинку Русинів, це і парк на вулиці Духновича, це і будівництво дороги на вулиці Шептицького, це біля Росвигу, в районі Росвигова, біля Сервеленду, і інші об'єкти, які потребують уваги. А уваги вони потребують, каже фінансовий аналітик, тому що провівши розрахунки та використовуючи середньостатистичні ціни на будівництво чи інші ремонтні роботи, то суми, що використані з бюджету і яких би вистачало на роботи, по факту кардинально різняться. Отже, по порядку. Реконструкція скверу поблизу готелю «Інтурист» по вулиці Олександра Духновича. Вартість проекту 5 мільйонів 193 тисячі. Термін здачі 30 червня 2019 року. Однак парк досі не здали. За підрахунками, вартість перевищено у майже 2 мільйони. Нагадаємо. Згідно договору, підрядник має облаштувати покриття тротуарною плиткою на пішохідних доріжках та тротуарах площею 3200 метрів квадратних. Влаштувати асфальтобетонне перекриття на проїздах, влаштувати стоянки на автомобілі, встановити 16 лавочок та стільки ж урн та 42 паркові світильники. Про виграний тендер підтвердили і на сайті міської ради, і на сайті Прозоро, тож простими розрахунками перевіряємо вартість та якість. Отже, насамперед, ціна тротуарної плитки від 135 гривень від закарпатських виробників до 230 кольорова за один квадратний метр. Однак таку, як ставлять у парку, ціна 130 гривень за квадратний метр. Беремо ще дорожчу, коштує від 235 до 260 гривень. Гранітна плитка – 300 гривень за один квадратний метр. Питаємо, за скільки часу вимостять. Підприємці кажуть, 100 квадратів беруться робити за 2 дні. За найвищими цінами – робота коштує від 120 до 150 гривень за один квадратний метр. За гранітну найвища ціна за роботу – 10 доларів, тобто 260 гривень. Отже, беремо найдорожчу гранітну плитку. Вартість 300 гривень множимо на 3200 квадратних метрів, дорівнює 960 тисяч. Беремо навіть найдорожчу роботу – 260 гривень за один квадратний метр, в сумі маємо 832 тисячі. Тож робота і плитка разом складають 1 мільйон 792 тисячі. Нехай буде округлені суми 2 мільйони. Згідно проекту мають закупити 16 лавочок. Знаходимо інформацію про ціну лавок, яких, нагадаємо, наразі ще нема. Вартість від 1500 до 3000 гривень. Беремо ціни найдорожчих. 16 множимо на 3 тисячі, маємо 48 тисяч, нехай 50 тисяч гривень. Паркові фонарі коштують від 5 до 8 тисяч. Беремо ціну по 10. 42 ліхтарі дорівнює 420 тисяч. Тож рахуємо 2 мільйони плитка і робота, 50 тисяч лавки, 420 тисяч ліхтарі, виходить 2,5 мільйони. Нагадаємо, вартість закладена 5 мільйонів, майже 200 тисяч, і схоже, це ще не кінець. Зі слів директора, КМЗ вже використано близько 4 мільйонів, а роботи зроблені ледь наполовину. Така картина за тиждень до здачі об'єкта. Якщо брати в цілому, скільки використано за цей період з вересня 2018 року і по сьогоднішній день, то це, згідно даних фінансового управління міськвиконкому, це біля 2,5 мільйонів. Нагадаємо, що сума, яку запланували на реконструкцію, 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Наразі там, крім поки викладеної плитки, і то не гранітної, відомих марок, нема нічого. Куди поділись, так би мовити, решта коштів, мовливо, хтось завбачливо заощадив близько 2 мільйонів гривень, поки невідомо. Інший скандальний об'єкт – ЦНАП. Його здачу переносили кілька разів. За попередніми підрахунками, тут імовірних зловживань може бути на значно більшу суму – більше 10 мільйонів. Станом на 1 січня 2019-го тут використано нібито 24 мільйони. Вартість будівництва – 34 мільйони. Саме ось тільки грошей ЦНАП обійдеться мукачевцям. І за підрахунками, тут зловживань на ще незавершеному об'єкті – на ледь на десяток мільйонів. Тож, нагадуємо. 1634 квадратні метри мукачевського ЦНАПу множимо на 11 тисяч. Виходить 17 мільйонів 974 тисячі гривень. Щоб брати середню зважену ціну як по Україні, так в принципі по Закарпатській області, це один квадратний метр будівництва офісних приміщень складає від 8 до 11 тисяч гривень. Елементарна математика, якщо ми 1635 квадратних метрів умножаємо на, беремо максимальну цифру 11 тисяч гривень, то у нас виходить 17,5 мільйонів для будівництва цих квадратів.
На жаль, ми сьогодні почули, що використано 25 мільйонів. Нехай не 18, а 20, 25 мільйонів. Але ж мукачівці зі своїх податків за новий ЦНАП заплатять 34 мільйони. На дорогу до Сільверленда таку народі називають новозбудовану у терміновому порядку до сімейного магазину родини міського голови дорогу. З кишень мукачівці витратили 22 мільйони. Причому є всі підстави вважати, що тут вартість завищена на майже 10 мільйонів. Нагадаємо і про палац культури. Тут у кошторис міста заклали майже 60 мільйонів, а це народні гроші жителів Мукачева. І таких об'єктів у місті вистачає. І що не об'єкт, чи грандіозна закупівля, черговий скандал та зниклі мільйони. Придбання автобусів МКП «Громадський транспорт Мукачева». Передбачено бюджетних коштів – 42 мільйони гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року – 42 мільйони гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 31 мільйон гривень. Зайво використано – 11 мільйонів гривень. Термін закінчення – 30 травня 2018 року. Будівництво ЦНАПу. Передбачено бюджетних коштів – 34 мільйони 500 тисяч гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року – 24 мільйони 300 тисяч гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 18 мільйонів 100 тисяч гривень. Зайво використано – 16 мільйонів 400 тисяч гривень. Термін закінчення – 30 червня 2019 року. Палац культури, будинок офіцерів, реконструкція. Передбачено бюджетних коштів 59 мільйонів 900 тисяч гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року 27 мільйонів 600 тисяч гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін 18 мільйонів 500 тисяч гривень. Зайво використано 9 мільйонів плюс 32 мільйони 300 тисяч гривень. Термін закінчення 30 червня 2019 року. Будівництво вулиці Шептицького. Дорога до Сільверленду, район Росвигово. Передбачено бюджетних коштів 20 мільйонів 800 тисяч гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року. Сума не зазначена. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 11 мільйонів 800 тисяч гривень. Зайво використано – 9 мільйонів гривень. Термін закінчення – 30 червня 2019 року. Капітальний ремонт вулиці Небесної Сотні. Передбачено бюджетних коштів – 2 мільйони 300 тисяч гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року 750 тисяч гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 450 тисяч гривень. Зайво використано – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Термін закінчення – 30 червня 2019 року. Реконструкція парку по вулиці Духновича. Передбачено бюджетних коштів – 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року 4 мільйони гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 2,5 мільйони гривень. Зайво використано – 2 мільйони 700 тисяч гривень. Термін закінчення – 30 червня 2019 року. Всього використано на всі об'єкти. Передбачено бюджетних коштів – 164 мільйони 700 тисяч гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року – 98 мільйонів 700 тисяч гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 82 мільйони 300 тисяч гривень. Зайво використано – 73 мільйони 200 тисяч гривень. То, беручи взагалі оці 7-6 об'єктів, можна стверджувати, що влада зайво використала біля 73 мільйони. Ви можете собі уявити, яка це немала сума. 73 мільйона – це або передбачили завищені ціни, або використали і вже ніколи не повернуть. Фінансовий аналітик переконаний, зайво списати з міського бюджету сьогодні справа не складна, бо давно вже працюють схеми, як це можна зробити. Постає питання, як це зайво використано? А я вам скажу, зайво використано – це дуже толерантно сказано в ефірі, а якщо брати по народному язику, це кошти, які перекочували з міського бюджету до кишень того чи іншого чиновника. Я думаю, чиновника вищого рангу або того підприємця чи підприємства, яке виконувало ті чи інші роботи. Тож виходить, що кошти, які могли піти на будівництво вулиць чи інші ремонтні роботи різних районів міста, просто пішли на інші потреби або комусь, можливо, до кишені на перерозподіли. Ми не беремося нічого стверджувати, тільки припускаємо, адже офіційних відповідей від представників влади отримати вкрай складно. Натомість місто на розбудову отримує мізер, а в деяких випадках взагалі нічого. Можете собі представити, якщо на цілий рік, 18-й рік, на поточні капітальні ремонти виділено 17,3 мільйона гривень,
то 73 мільйона біля цього – дуже велика сума. Я вже не говорю, що із цих грошей можна було і поремонтувати дороги, можна було побудувати і дитячі майданчики, можна було і покращити соціальні програми, які сьогодні діють. Нічого у нас немає. Ні дитячого майданчика, нічого. Взагалі, для цього району абсолютно нічого не робиться. Таких районів, як Борок, Телепу, Мукачеві, чимало. Ремонти міжквартальних вулиць та під'їздів до будинків не завершені. Питання з дитячими майданчиками в усіх районах не вирішено. Благоустрій також не на найвищому рівні. Питання надання якісних медичних послуг у Мукачевській ЦРЛ також під питанням. Бо до сьогоднішнього дня люди жаліються на неналежні умови в лікарні, особливо на вбиральні та водопостачання. Вся проблема лише в туалетах. Туалет і вода – то проблема номер один. Тому що в туалет не можна зайти, руки не можна помити. Так буде, що таке ставлення до хворих і така обстановка. Якщо в цьому питанні мукачевці більшістю за покращення санітарних умов, та чи однаково лікують жителів міста та Мукачевського району, відповіді різняться. Для мене були якісні, як пенсіонерка, як мукачівка, для мене були якісні послуги. Ну, мені жаліються, що все треба купляти за свої гроші. Ну, наприклад, якщо скоро завезе з району або ще щось, то за свої гроші. Тож у місті є над чим попрацювати, аби жити тут було комфортніше. Але, очевидно, керівники міста та єдиного центру переймаються іншим. Кому цікаві проблеми пересічних містян, коли на носі вибори? А це, як відомо, справа затратна. Питання не одного мільйона. Тож і питання до мукачевців. Чи влаштовує їх такий стан справ? Чи готові вони надалі це терпіти? Чи готові боротися з усім цим цивілізованим шляхом, віддавши голос за потрібного, на їх думку, кандидата? Висновки робити вам.